Цієї ночі Україна жила футболом. На центральному стадіоні німецького Кельна команда Блохіна створила найбільшу футбольну сенсацію року. Вона потрапила до вісімки кращих команд світу. В 1/8 збірна України за пенальті переграла швейцарців. Останню крапку у футбольній драмі поставив Олег Гусєв. Більше у сюжеті нашого кореспондента Олексія Маргієва. Ви просто не знаєте своїх можливостей. Цими словами Олег Блохін поздоровив команду із історичним виходом до чвертьфіналу. Він особисто серії пенальті не бачив. Як тільки закінчився додатковий час, пішов до роздягальні. Дуже складно витримати 120 хвилин на лавочці, ще дивитися пенальті для мене дуже тяжко. Для зрителів це цікаво, для тренера це дуже тяжко. Ось українські футболісти кажуть, що перед початком серії були упевнені у голкіпері Шовковському. І він так і не дозволив суперникам бодай раз вразити власні ворота. Він нічого не говорив, він плакав. Тому що все-таки три пенальті відразі. Ну, у нього от такий от, коли ми підбіжали до нього, він просто плакав. Лично я чому-то був уверен, що ми по пенальті виграємо. Саша Шовковський хорошо завжди відрізнявся вмінням відбивати пенальті. У нас всі ми стояли в центрі, було всіх впевненість, що ми виграємо. Навіть незважаючи на те, що Андрій перший м'яч промазав. Але промах Шевченка був єдиною українською невдачею цього вечора. В ігровий час сині-жовті хоча й не забили самі, але й не дозволили цього зробити суперникам. А в серії пенальті перемогли 3-0. Особливо познущався над швейцарцями Мюлевський, який повторив свій трюк з молодіжного чемпіонату Європи. Я одразу вирішив так бити після фінального СЦСКА, коли закінчив заповнене час. Підійшов своїм, сказав, що я буду іменно так бити, і почав говорити, але я був уверен в собі. Ще раз доказав, що в мене нет нікого в Англії. А Шовковський, якого визнали кращим гравцем матчу, сказав, що повірив у перемогу після третього промаху швейцарців, але боявся сам собі у цьому зізнатися, щоб не втратити концентрацію. Я всього лише на все старався виконати свою роботу як можна краще. Мені це вийшло, вдалося. Я рад, що був полезен команді. На думку Блохіна, Україна перемогла не лише в серії пенальті. Найголовніше, команда не поступилася супернику у жорсткій силовій боротьбі. Всі футболісти билися з першої до останньої хвилини і тепер обіцяють аналогічно грати у чвертьфіналі з італійцями. Впечатлення передати не можна. Посмотрите туди, я слышал уже, что творится на Украине, во всех городах. Это просто огромный праздник для всей нашей страны. И мы безумно рады, что мы этот праздник смогли подарить всей нашей стране. А вот Сергей Ребров, смотрите, вот. What are you talking about? What are you talking about? No, I speak English. Speak English, Сергей. Come on. Футболістів біля їхнього готелю у Кельні майже 2 години чекали вдячні фани. Поліції так і не вдалося повністю заблокувати уболівальників. Гравці приїхали у відмінному настрої і з радістю роздавали автографи. Фани ж і за кілька годин після гри не могли до кінця усвідомити, що українська збірна вже у вісімці найсильніших команд планети. Я просто зараз нічого не можу думати. У мене трусяться руки, ноги, уши, голова і все трусяться. Я просто одуріла. Я так орала. Ми цього чекали, але коли це стало фактом, господи боже мій, це ще більше обрадувало нас. І от тут ми знаходимося, чекаємо наших любимих футболістів, для того, щоб лично поблагодарити їх за те, що вони зробили таке чудо. Сьогодні збірна України прилетіла із Кельна до своєї резиденції у Потсдамі. 27 червня у футболістів вихідний, а вже завтра вони розпочнуть активну підготовку до чвертьфінального матчу з Італією. До здійснення мрії команді Олега Блохіна залишилося зробити 3 кроки. Із Німеччини Олексій Маргієв, Сергій Кошинський. Новий канал.